Пане Василю, за 5 років, 5 таких вагомих кроків, казка здатна стати реальністю? Дійсно, ми зробили дуже багато. Команда, клуб зробив великий прогрес у футболі. В цілій країні ми зробили подвиг, до цього нікому не давалося. Перед початком чемпіонату ми не мріяли про золоті медалі і вихід до прем'єр-ліги, але ми кожну гру виходили, ми старались показувати хорошу гру, і хороша гра нам принесла результат. І на кінці, після останніх турів, після останнього туру, то, що я говорив на протязі всього сезону, ми будемо рахувати очки, ми порахували, ми на першому місці. Якщо я не помиляюся, коли ви прийняли команду, була перша поразка 0-3. І потім пішло поступово прогрес. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого особисто вам вдалося віднайти той ключик, яким ви відкривали ворота перемоги? Важко так говорити, тому що було багато факторів, які вплинули на це. Це, звісно, поразка в першому матчі. Тому що ми не розуміли, я як тренер не знав свій потенціал, і гравці не знали мій потенціал, і ми не знали свій потенціал в першій лізі. Але, слава Богу, все добре склалося, ми зробили виводи після першого матчу, і ті виводи, які ми зробили, нам далися в перемогу в першій лізі. Тепер, звичайно, новий крок, прем'єр-ліга. Скажіть, будь ласка, от те, що перший матч був перенесений, він пішов на користь команді, на руку команді? Важко говорити. Так, ми розуміли, що буде після першого туру буде пауза. Ми розраховували на цю паузу, тому що нам потрібно, звісно, укріпляти команду, тому що прем'єр-ліга – це вже інший рівень. І ці дві неділі ми добре працюємо, і я думаю, нам це піде в плюс, звісно, ця пауза. Ми підпишемо декілька гравців і будемо дивитись далі. Нам буде нелегко, нам буде важко, але ми прикладемо всіх зусиль, щоб команда показувала хорошу, якісну гру. І при цьому, якщо ще буде хороший результат, тоді ми на правильному шляху. Ті гравці, які вже прийшли в команду, наскільки вони встигли адаптуватися під нову для себе команду? Ще не до кінця всі адаптовані, тому що багато хлопців. Я думаю, нам потрібно турів 3 зіграти, щоб хлопці вже повністю себе адаптували, тому що це нелегкий період в команді адаптуватись. Я думаю, що 2-3 тура, і вже тоді ми можемо говорити про адаптацію на всі 100%. Зараз адаптація проходить доволі нормально, і ніяких проблем у нас немає.